Сьогодні контрольні пункти в'їзду-виїзду в зоні операції об'єднаних сил переходять на весняний графік роботи. Наразі щодня працюють 6 пропускних пунктів: Станиця Луганська та Золоте в Луганській області, Майорське, Мар'їнка, Новотроїцьке та Гнутове в Донецькій. Контрольно-пропускні операції будуть здійснюватись щоденно з 7 години до 18:30. Командування об'єднаних сил просить всіх громадян врахувати дану інформацію під час планування поїздок через лінію розмежування. Станом на зараз середній пасажиротранспортний потік складає близько 8 тисяч осіб та 1100 транспортних засобів через один контрольний пункт в'їзду-виїзду.